Прошу, Володимир Бондар, голова Волинської обласної організації партії «Єдиний центр». Добрий вечір. Безперечно, те питання, яке стоїть сьогодні перед суспільством, основне, щодо місцевих виборів, це питання відповідальності. Відповідальності рад, відповідальності конкретних депутатів. І цей закон, який ми сьогодні маємо, він частково вирішує це питання. І питання ведення мажоритарної частини, безперечно, дає певну відповідь на питання відповідальності. Проблема, з моєї точки зору, що залишили закриті списки, тому що списки треба було відкривати і продовжувати в такий спосіб реформувати виборчу систему на місцевому рівні, напевно, продовжувати це реформування на всеукраїнському рівні, але, принаймні, вже в тій формулі, в якій вона сьогодні є, мені здається, закон дає відповіді на певні питання. Я хотів би на інший аспект звернути увагу, це на аспект технологічний і те, що зменшили терміни виборчої кампанії загалом, і те, що ускладнили саму процедуру виборчої кампанії і агітації, і формування територіальних виборчих комісій, дільничних виборчих комісій, прийняття рішень в цих комісіях. Мені здається, це закладає, чи може закладати, я не кажу, що так буде, але може закладати бомбу сповільненої дії під прийняття рішень. І я щось думаю, що можливий такий фактор, коли ми на етапі прийняття рішень саме дільничними комісіями, особливо територіальними комісіями, можемо стикнутися з великими проблемами, і ті проблеми будуть мати далекосяжні наслідки. Не знаю, поживемо, побачимо. В будь-якому разі я погоджуюсь, що закон прийнятий, його треба виконувати, вибори треба проводити, і, напевно, на цьому треба ставити крапку. Дякую. Дякую. У вас була репліка, прошу. Повертаємося до закону про управління. Я хочу сказати тільки одну річ, що будь-яка система управління повинна бути в першу чергу ефективною. І з точки зору районного поділу в містах, ми про це не говорили, районний поділ є і він залишається. Інше питання, що на базі, напевно, районів будуть створені адміністрації, які будуть єдиною вертикаллю органів місцевого самоврядування. Більше того, буде ліквідована система дублювання функцій, але якщо говорити про місто Вінницю, я вам скажу, на місто Вінницю 370 тисяч, 50 депутатів міської ради від всіх політичних партій, які пройшли трьохвідсотковий бар'єр, і 135 депутатів районної ради. Ви знаєте, у мене таке враження, що та система, яка була до цього, вона говорила про те, що кожен має мати депутатський значок. Депутатський значок – це величезна довіра і величезна відповідальність, яку повинен нести кожний депутат. І це є принципово важливим. Тому дана система управління повинна приводити до ефективності цього управління, а в результаті люди повинні відчувати, що якість їхнього життя змінюється не від того, скільки депутатів, а від того, як працює та влада, яку вони обирають. Зараз ми готові долучити Хрещатик у Києві і почути запитання від наших громадян. Прошу, Яно, вам слово. Доброго вечора глядачам «П'ятого». Вітаємо присутніх у студії гостей. Громадяни на Хрещатику вже готові поділитися своїми думками у зв'язку зі стартом передвиборчої кампанії і своїми думками щодо перспектив, які відкриваються в Україні у зв'язку із місцевими виборами. Пан Григорій почне, прошу. Добрий день, студія, добрий день, глядачі в студії. Я приїхав сюди з Донеччини, і мене цікавить питання, от, що відбулося в Києві. От вони називаються ліквідацією районних рад, а відбувалося це чому? Тому що партія регіонів, на мою думку, вона не змогла взяти тут більшість, завоювати симпатії киян, і от такий спосіб, ліквідуючи ради, вони йдуть, на мою думку, прямо до узурпації влади. Через те, що, знову ж на мою думку, через те, що любий голова райадміністрації – це потенціальний мер міста Києва. Йому ближче… Питання ситуації в Києві вас цікавить. Так. Я не знаю, чи зможуть відреагувати наші гості, адже вони представники місцевої влади, але принаймні вони спробують поділитися своїм баченням з цієї ситуації. Прошу. В такому разі питання таке. От, згідно з Конституцією, будь-який громадянин України, він може право як вибирати, так і бути вибраним до будь-якого органу місцевої влади, до органу самоуправління, яке практично ліквідується. І от тепер, як може бути вибраний голова того або іншого міста, якщо він не є членом тієї або іншої партії? Почули вас. Питання переадресовується студії, на нього відреагують наші гості. Пан Андрій, продовжить тут, пан Андрій, прошу. Добрий вечір, студія. Я вообще-то хотел вопросы задать, товарищ уже чуть опередил, но я хочу к тем, кто
в мерах, там сидит в студиях, особенно от партии регионов, спросить по поводу цен на газ. Вот они собираются управлять там городами, радами. Но что они будут делать с ценами на газ? Потому что эти гибко и все, они ж просто с людей дерут три шкуры. Они хотят, чтобы цены на газ повышались, якобы не хватает денег для нефтегаза. Но ви нам скажіть. Давайте ми обійдемось без агітації або контрагітації. Це порушення закону. Я так розумію, що мають відповісти представники місцевої влади, як вони будуть впоратися з ценами на газ. Цінами на газ, от, тому що нам лапшу вішають і люди мовчать. Потому что говорят, 10% должна быть рентабельность нефтегаза. Вы нам скажите сначала, какая реальная себестоимость украинского газа? Сколько получают менеджеры? Почему мы должны оплачивать у них автомобили, зарплаты? Вот. А потом уже мы будем, народ не против заплатить 10% рентабельности нефтегаза. Но вы скажите истинную цену людям. А так получается, вы нам лапшу вешаете, а люди все молчат. Мы ходим, скоро будем по кухням сидеть и шептаться. Ніхто нічого не виходить. Треба виходити не проти кого-то, а всім, від всіх партій, виходити за свої права для людей. А насчет пенсії повищення до 62 для жінок, ви посмотрите, вони скоро для мужчин будуть повищати ці возраст. Но дело в тому, що вони повищають не стільки для народу, скільки для себе. Вони в кабінетах будуть сидіти і до 100 літ, вони пенсію собі зроблять, тільки щоб крісло свої займати і своїм дітям це залишити. Почули вас? Почули? Рухаємось далі. Пан Віталій, прошу. Ви знаєте, сьогодні влада йде з тезисом, що збудуємо нову Україну. Ви знаєте, так сталося, що я будував соціалізм, потім будував соціалізм з відкритим лицем, потім будував капіталізм, який оказався просто бандитизмом. Після помаранчевої революції ми накінець збудували демократичну країну, на мій погляд, демократичну країну. Питання стоїть так, якою бути Україна? Я хочу, щоб Україна була демократичною. Но ці вибори, на мій погляд, роблять все, зробили все, щоб Україна не була демократичною. Я хочу задати питання отим мерам, які зараз сидять. Як вони вважають? Дійсно це так? Чи я, може, не правий? Хай вони мене поправлять в цьому відношенні. Зрозуміли вас. Отже, гості студії відреагують, і пан Петро встигне озвучити думку. Прошу. Доброго вечора, Яна. Доброго вечора, народ України. Моє запитання стосується абсолютно всіх депутатів, під якими прапорами вони б не рвалися до влади. А суть запитання слідуюче. І воно виникло якось під враженням поїздки по Україні і по Росії. Так от, їдучи в напрямку Умані, я за лісом, за Білою церквою доганяю чоловік, молодий, років 30, який спішить сумочкою. Я зупинився, він каже, у мене грошей немає, кажу, не треба. І розказує, що він 3 місяці працював в Києві на заробітках, 30 років служив тут у Києві в армії, хлопець з села Жашківського району. Він хоче... Його не дали грошей, він не має навіть за що ні повечеряти, ні додому. Він хоче заробити грошей, він хоче побудувати хату, він хоче женитися і народити дітей. Але оця злочинна влада, яка вже 19 років розкрадає Україну, лишила його всіх цих прав. Адже фактично, оце, як ми називаємо, реформи села, вони зроблені для того, щоб оцього Васю, так ми називаємо його, щоб цих Вась не лишилося, щоб українців не лишилося в селі, а цю землю забрати за безцінь. Тому що ми зробили 19 років незалежну Україну, але це все якісь фанерні декорації, оця наша державність. Оскільки, якщо треба показати в Європі державність, ми показуємо, що в нас є парламент, все інше, а якщо треба вкрасти, ми це все ховаємо, і безбожно всі, що там, крадуть. І тому цей Вася тут нікому не потрібний. Адже оце сміття, яке там, наприклад, на Троєщині, воно більш захищене, ніж корінний мешканець цієї землі. Я не хочу образити ці народи, які оцих азіатів, африканців. Але, як сказав мій один знайомий азербайджанець, я його спитав, чого всі ваші тут ворують і обманують? Він сказав, тому що нормально залишились там. Тобто ці, що до нас приїжджають, це справді сміття. І ми не ще давайте наші ми будемо внуки толерантнішими так, все ж таки. Я вас попрошу. Так, щодо виборів. Щодо виборів і суть запитання. Але коли я поїхав в Росію зовсім недавно, виявляється, цей Вася там дуже потрібний. Виходить роботяга, це за Москвою в заводі, і каже, ой,
нам без вас очень плохо, как хорошо, что Янукович и вы с нами. Я говорю, а что вам так без нас погано? Я говорю, вы понимаете, вот в Хабаровске 30 тысяч китайцев каждый год, 30 тысяч наших убегает, а 30 тысяч китайцев приезжает, и Хабаровский мир. И поэтому, если Вася с автоматом не станет на там, где Даманский остров, то Путину, чтобы стать президентом, доведется вчить китайский, а мы не с Газпромом будем, а с товарищем Хуб. Якщо коротко, то наші громадяни Україні не потрібні, але потрібні іншим країнам. У мене запитання до всіх депутатів, які хочуть, верніше, кандидатів, які хочуть депутат стати. Запитання суть у тому, щоб вони не розказували, що вони хочуть зробити для цього Васі. А я хочу запитати, що вони зробили для цього Васі, перш ніж йти в депутати. Тому що зараз вибір один. Або міняти категорично критерії вибору і вибирати справді достойних, а не всяких пройдисвітів. Або будити гонту Желізняка, і щоб вздовж Дніпра... Почули вас, почули, що зробили для звичайного українця наші сьогоднішні гості. Отже, слово студії для реакції на все почуте. Дякую, Яно, дякую за емоції і за запитання нашим громадянам. Отже, коло питань окреслили. Панове, хто почне? Прошу, пане Арсене. Ну, прежде всего, несколько тезисов. Совершенно блестящий такой накал энергичный. Молодой человек вот в жовто-блакитных цветах державных. Буквально три слова ему отвечу, три тезиса. Первое. Блестящий тезис. Нужно объединяться и работать не против, а за. Абсолютно ключевой тезис. Ради этого мы собрались здесь все. Риторика в обществе должна упасть, потому что риторика, кто кого закопает, мы победим мы вас, вы победите мы нас, это то, что занимают умы. Мы должны уйти в другую сферу. Здесь абсолютно согласен. Номер два, по Киеву вопрос поднимался. Мы видим в Киеве, мы видели абсолютно интересную картинку. Потемкинские деревни, бутафорский фасад. А сейчас, когда это все развалилось, вдруг видели, ах, оказывается, даже коптерки дворницкие продали. Такая опасность перед местной системой власти стоит. Хорошо, когда мэр ответственен и повезло городу. А если нет? И именно поэтому я говорю о системе противовесов, баланса. И, наконец, третье, про газ. Очень актуально. Отвечаю как человек, работавший губернатором в одной из газовых областей Украины. 5 лет я работал. Валера вот рядом в Полтавской работал, добавят, я думаю. Украина добывает газа, собственной добычи, примерно 20 миллиардов кубов. И примерно столько же потребляет население Украины и теплоэнергетика Украины. Точка. Следовательно, при себестоимости газа, пусть даже 80-100 долларов, цена удобоварима. Я спрашиваю, почему народ Украины должен субсидировать промышленность, которая в основном находится в руках у очень богатых людей. И здесь, я думаю, что должна быть коррекция именно такая, а не тотальное повышение цен. И что касается повышения пенсионного возраста у женщин, аналогичная ситуация. Когда на улице кризис, давайте решим за счет женщин все проблемы бюджета. Неверно, неправильно. Можно найти другой выход. Дякую вам. І, пане Петре, до вас питання стосовно того, що чоловік питав на Хрещатику, як ви збираєтеся керувати, або як можна керувати містом або ж областю, коли такі ціни на газ?